Іноді ввечері так хочеться відкинутися в кріслі, увімкнути приставку чи комп'ютер і зіграти нарешті в ту гру, яку вже 2 роки відкладаєш, або ж навпаки, зіграти в ту, яку граєш роками, яка завжди тобі приносила задоволення, правда ж? Правда ж? Я впевнений, що у вас були випадки, коли з приставки треба вже пил здувати, а перші хвилини геймплею видаються просто нудними, і розігратися як раніше з тим самим ентузіазмом вже не виходить. Вітаю, піпли, у вас ігрова імпотенція. Що це за слово таке? І взагалі я щоразу, як його чую, мені смішно стає, адже такого не існує, це не хвороба, не діагноз, але все ж ми те покоління, яке колись мріяло про потужний комп'ютер, нарешті зібрало його і все, місія виконана, а дитинство не повернути. Це цікава і складна тема, про яку я давно хотів зняти відео, але структурувати її важко, бо факторів купа, від просто зміни поглядів до роботи, і тим паче до роботи за ПК, на якій ввечері вже не те, що грати, дивитися не хочеться. Зміна ігор, тенденцій та купа всього, тому я зосереджуся на загальних поняттях, що це за холєра така в нашому житті з'явилася, чому і що з цим робити. Я відразу заспойлерю, треба вміти перемикатися. Зробіть щось смачне і напишіть потім в коментарях свою думку, давайте обговоримо про те, чи дотичні ви до такого стану і як його бляха фіксити. Так от, у кожного бувають дні, коли гру не хочеться навіть запускати, адже чомусь вже немає того захоплення, а втягнутися в нову історію стає все важче. То виснажений, то не в настрої, то вже не бачиш в тому сенсу. Це стало зустрічатися все частіше, адже, як я сказав на початку, покоління, яке прагнуло грати в усе, що бачить, виросло, і хоч ігри досі лишилися для нас формою розваги та відпочинку, результату такого давати перестали, від чого з'явився відомий нині термін «ігрова імпотенція». Під ним буквально розуміють стан, коли звичне захоплення комп'ютерними чи консольними іграми перестає переносити ті захоплення та радість. Я особисто вважаю цю назву народною, аби якось назвати стан, коли свіжі релізи – це вже не захват, а швидше скептичне ставлення з фразою «це ж було уже», а із бібліотеки в Steam чи консольної колекції нічого не хочеться запускати. Звісно, це не хвороба, тому й кажу, що це більше народний термін, радше форма емоційного вигорання. Так, справа, звісно, не у віці, а в оточенні, світі та подіях, які на нас впливають, через що зникає бажання грати в ті ігри, які раніше приносили задоволення, адже для багатьох ігри і є джерелом задоволення, вони ним були все життя, а як відомо, емоційне вигорання вміє забирати такі джерела. Просто в колі геймерів це отримало окрему гілку з окремою назвою. Але й не варто відміняти той факт, що ігри за останні 20 років стали досить монотонні, і, звісно, за такий тривалий період хочеться перемкнутися на щось інше, це нормально. Все ж я прихильник думки, що все це фігня, адже якщо взяти книгу, уявімо, ви любите читати, то зловіть себе на думці, як часто перемикаєтеся на телефон, відповісти, прочитати тік-ток, а взагалі-то книжку читати сідали, те саме фільми і, звісно, ігри. На нас впливає образ життя та зміни світу і трендів. Вони навчилися давати нашому мозку гормон щастя швидше, і це ж насправді більше шкодить. Але давайте повернімося до теми саме ігор. Чому зацікавленість в іграх лишається, а пройдених тайтлів з роками стає все менше? Як розпізнати ігрову імпотенцію? Найчастіше це відсутність внутрішнього бажання грати. Нічого не хочеться. Наш мозок досі навіює спогади про те, як відчувалися ігри після роботи чи навчання, але зараз це монотонна рутина, вже ніби не отримуєш тих кайфових емоцій, як раніше. Якщо ви це помітили нещодавно, може просто купа справ навалилася, чи більш важливі завдання, проблеми, але часто після відсутність ігрового драйву стає постійною. Гра на комп'ютері чи консолі перестає цікавити зовсім, і це викликає дисонанс, бо зранку ти думаєш, як кайфово буде зіграти в щось там ввечері, настає вечір, і в тебе вже ні сил, ні бажання, здавалося б, розважатися. І часто на основі цього виникає певне внутрішнє занепокоєння, типу, що зі мною не так, і поверніть мені моє дитинство. Насправді причин може бути багато, і я не експерт, щоб всі їх розбирати, але от що подумав. В більшості випадках все це результат рутини за межами ігор. Наприклад, ви помічали, що щоденний проїзд на роботу стає довгим, не рятують ані музика, ані фільми, тобто ігри перестають бути навіть способом скрасити час, якщо ми ведемо образ життя, в якому ігри вже далеко не на першому місці. Робота, сім'я, гроші, дедлайни, часу і без того не вистачає. Додайте сюди війну, щоденні погані новини, інфляцію та подорожчання, невизначене майбутнє, купу інших емоційних чинників, на фоні яких ми виснажуємося. І особисто я вважаю, що саме це і є першочерговою проблемою, через що навіть ігри, які були створені для того, щоб розважати, вже не розважають. Можливо, це пов'язано з тим, що я потрапив саме в такий період, і такого бажання та часу на ігри, як раніше, вже немає. Проте я досі хочу пройти купу тайтлів, але постійно їх відкладаю саме через моральне виснаження. Я не хочу заставляти себе грати, це тупо. Гра має приносити ті емоції, які заклали розробники, а я хочу забутися ввечері і отримати їх. Проте зараз на мене
впливає все, що тільки можна. І чомусь мені здається, що саме навколишній вплив і формує в нас ту саму імпотенцію до ігор як геймерів, так і до інших розваг, якщо ви любите щось інше, ті самі книги, фільми чи музику. Бо я досі можу заглибитися в гру. От як часто після виходу Stalker 2 багато писали, що давно так гра не затягувала. Ніби нічого там і геніального, але все одно ж є тайтли здатні втримати, та от стається це набагато рідше. Тому, як на мене, ця ігрова імпотенція спричинена не віком чи ігровою індустрією в більшості своїй, а саме тим, як і де ми живемо і на що витрачаємо свій ресурс. Але не хочеться обходитися лише моєю думкою. Ви можете бути з нею згодні чи ні, варто обговорити і інші причини та чинники. Але якщо ви не страждаєте від теми відео і вам все нові ігри подавають, то впевнений, у вас потужний комп'ютер. А серйозному залізу без якісного охолодження нікуди. Тож, якщо ваш монстр ще не отримав свою воду, зверніть увагу на ID Cooling SL360XE. Це потужна система рідинного охолодження, створена для самих гарячих процесорів. SL360XE базується на радіаторі з 3 120-мм RGB вентиляторами з гідродинамічними підшипниками та активним повітряним потоком до 76 CFM, що гарантує не лише ефективність, а й тишу. Рівень шуму не перевищує 35 дБ. Алюмінієвий радіатор та надійна помпа дозволяють охолоджувати навіть топові процесори з TDP до 350 Вт, а це вже рівень достатній для будь-яких ігор, монтажу чи рендерингу. Вода підтримує всі актуальні сокети Intel і AMD, підключення стандартне, 3-пін, 4-пін, усе просто і надійно. Я ставив вперше і проблем, як бачите, не виникло. Окрема фішка – це LCD-дисплей прямо на водоблоці. Він не просто показує навантаження, температуру чи оберти в реальному часі, а ще й дозволяє кастомізувати вивід власними гівками чи навіть відео, адже тут повноцінні 16,7 мільйонів кольорів. Ідеально для тих, хто хоче зробити свій білд унікальним. Для цього в ID Cooling є власне ПЗ. Якщо коротко, це сучасне, потужне і візуально круте рішення, яке справді варте уваги, якщо ви збираєте продуктивну та стабільну систему. Посилання на ID Cooling SL360XE буде під відео. Побутує думка, що так звана ігрова імпотенція з'являється, бо геймери насправді перенасичені контентом. Сьогодні доступ до величезної бібліотеки ігор простий як ніколи. Steam, консольні маркетплейси, ігрові підписки. Типу в сучасному світі кількість ігор настільки велика, що пограти у все просто не вистачає часу. В цьому є правда, адже згадайте, раніше вирив десь якийсь диск з якоюсь грою та й граєш в те місяцями, а зараз у нас перед очима всі ігри, які були, є і будуть, і кожного місяця знижки. У підсумку людина купує чи встановлює десятки, якщо не сотні ігор, але так і не встигає їх перепробувати. І тут зарито те, що формує невпевненість у виборі. Здається, що інша гра могла б принести мені більше задоволення, тому я цю поки що відкладу і в результаті не граю в жодну. Тобто сама можливість вибору грає з гравцем злий жарт. Ще одна поширена причина – монотонність ігор-сервісів. Дуже багато популярних сучасних ігор орієнтовані на довготривалу гру без сюжету, побудовані на азарті, і цьому є місце, але таку ж модель юзають і відкриті сюжетні світи. Так було завжди, але зараз це зовсім інші масштаби, не так як раніше, бо те, що геймери раніше годинами проходити могли, зараз пройдуть за годину, бо все це вже знайоме. Тож у 90% нових тайтлів ми отримуємо розтягнутий геймплей, штучно затягнуте проходження, десь якийсь грінд, щоб заплачені гроші були виправдані. І якщо суперницькі ігри корелюються з азартом і повторюваність там пробачити можна, бо емоції будуються на іншому, саме протистоянні, то отримувати подібне від одиночних особисто мені не хочеться. І це також часто зупиняє, бо гра класна, ти це знаєш, сюжет там відрив мозку, але як подумаєш про всі ті додаткові місії, то вже якось воно й не так вабить. Знову дурний зворотний ефект. Ну і не слід забувати про віки, життєві обставини, все ж їм є місцем. Особливо це відноситься до старшого покоління геймерів, у яких бажання пограти перекривається більш нагальними потребами, через що врешті-решт легше подивитися огляд, стрім чи просто новини, так би мовити, лишитися в курсі справ, але вже споглядаючи. Я не прихильник думати, що коли ти виростаєш, то ігри вже не переносять тих емоцій, як раніше. Звісно, для когось це дійсно так, але я не вважаю, що це прямо таки істина. Ігри – це форма розваг, і від них завжди можна отримати емоції, як і від атракціону, в будь-якому віці. Головне обрати той, що до вподоби. Знову ж таки, тут питання в тому, чи морально ти хочеш це робити. Також до психолого-культурних чинників можна віднести і маркетинговий тиск, і так звану культуру ностальгії. Наприклад, статус ігрового імпотента автоматично липне, якщо ти перестав грати. Це, звісно, повна фігня, ніби ти повинен грати весь час, а якщо не граєш, це твоя біда, виправляйся. Я знову ж таки з цим не згодний, адже питання не у кількості ігор, а у якості отримання гормону щастя від процесу гри, який зараз у багатьох, я впевнений, зменшився. Хоча знаю тих, кому ігри навпаки допомогли відволіктися від трешу, не потрапити в погану компанію тощо. Тут не можна всіх під одну греблю. Але згодьтеся, з розвитком теми все більше відчувається напруга. З одного боку, індустрія та спільнота спонукають повернути
повернутися до ігор, бо це ж завжди було весело, а з другого саме втома від постійного геймплею не дозволяє кайфанути від гри як раніше. Обговорювати можна довго, але ж якщо вас теж ігри все частіше не втягують, хоча здавалося б нові тайтли приваблюють і цікавлять, як відновити радість від ігор? Я порився в інтернеті і виділю найбільш дієві на мою думку, але знову ж таки це ніяка не чарівна паличка і вирішувати проблему вам доведеться особисто самим, але все ж глибше розуміння ситуації вже краще ніж нічого. Перегляньте ставлення до ігор. Головне перестати сприймати ігри як обов'язок чи роботу. Це ніколи таким не було. Якщо ви плануєте грати, не плануйте. Зробіть це за бажанням, а не за розкладом. Не грайте автоматично, бо вже звичка, що ще ввечері робити. Грайте, коли по-справжньому хочеться. Якщо не йде, видаліть всі ігри, займіться спортом, читанням, переключіться. В мене теж десяток ігор, які я поскачував і не граю. Сенс від них. Робіть, що потрібно. І оскільки всіх нас цікавить ігрова індустрія, рано чи пізно ви захочете завантажити конкретний тайтл і спробувати все ж його пройти. Обмежте кількість ігор одразу. Це загалом випливає з попереднього. Замість великої бібліотеки сконцентруйтеся на кількох або взагалі на одній грі. Я саме так і почав робити. В мене лежать скачені ігри, так, але я граю в одну, оскільки не можу дозволити собі грати годинами щодня, часу немає. Тому і без того паузи між проходженнями в мене великі, і щоб не губитися в історії та всесвітах, концентрація на одному допомагає. Типу якість понад кількість. Це підвищує концентрацію і відповідно задоволення від процесу. Спробуйте новий жанр або інді-проєкт. Це також крута штука, адже нативно ми звикли вважати, що ось оцей жанр і ось оцей сеттинг ми любимо найбільше. І боротися з пізнаванням чогось нового наш мозок протестує, але все нове дається не відразу, навіть банально, але ігри. Спробуйте щось зовсім інше. Дайте шанс жанрам, які раніше викликали скепсис. Скиньте усі застарілі упередження і швидше за все відкрийте для себе зовсім інші емоції. Балансуйте. Робота, родина, особистий розвиток та ігри. Складіть розклад так, щоб у пріоритеті були не ігри, а ваше життя. Спочатку треба виділити час на роботу, родину, хобі та себе, а тоді вже грати. Не впевнений, що треба юзати ліміти, як в дитинстві, грати по годині на вихідних, це теж таке собі. Ні, робіть це коли хочеться, але балансуйте. Але так, це гарантовано понесе за собою те, про що я говорив вище. Пріоритет на ігри впаде, бо час вже не той, і звісно є купа інших справ, які важливіші. Але ж ми не граємо, бо треба, пам'ятаєте? Іноді допомагає соціальний аспект. Спробуйте разом з друзями або родиною кооперативні проекти, той самий Takes Two. Це реально нові емоції, це сподобається, звісно, якщо ви переконаєте свою сім'ю чи другу половинку дати тому шанс. Ну, про зіграну тіму в CS чи PUBG я й говорити не буду, тут додається ще й живий азарт, і вже швидше за все треба буде рятувати ігри від вас, а не навпаки. Також, якщо ви не з такої сім'ї, спробуйте VR, портативки, досвід на геймпаді, якщо до цього була клавомиша. Але якщо у вас стільки грошей, то можете закинути і на наш з підписником збір для 93-ї МБР на реп та дрони. Там від 100 гривень є шанс виграти ось такий кіт оперативної пам'яті. Скоро будемо розігрувати, тож, будь ласка, підтримайте і трішки допоможемо бригаді. Не забувайте про здоров'я та релакс поза геймплеєм. Парадоксально, але іноді так звану ігрову імпотенцію лікує проста зміна діяльності. Цього разу я не про книги чи фільми, а про спорт, прогулянки чи хобі. Фізичні вправи, наприклад, відновлюють енергію та мотивацію значно краще, ніж бездумні години за екраном. В підсумку я дійшов висновку і загалом дійсно можу це підтвердити особисто, що якщо навчитися будувати плани, хоч трішки тримати стабільність як моральну, так і фізичну, ставлення до знайомих розваг, які завжди приносили розрядку, повертається. Звісно, не в тій мірі, як в дитинстві, але і ми вже не діти. І ця радість часто приходить, коли людина відчуває реальний прогрес у житті. Добре виконує свою роботу, піклується про сім'ю, відкриває нові навички, уникає стагнації, яку так любить і боїться наш мозок. Майте це на увазі. Ігри, перш за все, розвага і спосіб релаксації. Не варто сідати за них, втративши зв'язок із зовнішнім світом. Уміння зробити паузу і повернутися до гри з чистим розумом часто дає більше користі, ніж примусове просиджування ночі перед екраном. Всі ці поради не обов'язкові правила, а варіанти рішення. Ігрова імпотенція не є вироком і взагалі не є діагнозом. Це один з результатів нашого способу життя. Сигнал переглянути ставлення до нього. Мені здається, для багатьох справжня причина криється саме в цьому. І якщо ви зміните ставлення до ігор та розваг в цілому без призми ностальгії, от зараз увімкну якусь там гру з 2005-го, щоб згадати, як це було, а врешті-решт лише розчаруватися. Без якогось гаранту для себе самого в плані емоцій, ви дійсно кайфанете від того чи іншого проекту. Я Last of Us 2 лінійну історію вже місяць проходжу, і перерва навіть в декілька днів, звісно, впливає на повернення та занурення, але я перестав це робити, бо треба. Я просто насолоджуюся історією в моменті, коли хочеться. В світі насправді стільки крутих тайтлів, і якщо за ними не гнатися, вони здатні зацікавити вас що в 10, що в 40. Це не важливо, це визначаєте ви. В мене на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Якщо у вас є можливість, доєднуйтеся. Худі від українського бренду Турвір. Юзайте промокод
Steam Дім та отримуйте 10% на замовлення в їх інтернет-магазині. Всі посилання в описі. Бережіть себе і побачимось.